Державна прикордонна служба привітала чотирилапих із Всесвітнім днем собак. Відео опублікували на своїй сторінці у Фейсбуці. У ролику показано, як чотирилапі, які працюють у Державній прикордонній службі, сумлінно виконують свою роботу та ловлять порушників на гарячому. Зазначу, що Всесвітній день собак – це неофіційне свято, його немає у переліку Організації Об'єднаних Націй чи навіть окремих держав. Однак це не заважає 2 липня мільйонам людей по всьому світу вітати своїх улюбленців.